Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Brawl Stars. Як ще я забув сказати? Хто з вами? Моцарелла. Сьогодні ми граємо в Brawl Stars Championship Challenge. Беремо і Бога Бравлера. Беремо, наприклад, я б взяв Бі. Ну що ж. Было. Засранці. Де вони? Ну все, тримай. Чому я у той не попав? Просто. Тімейте, треба бігти, ламати. Вони просто не дають підійти. Вороги просто не дають підійти. Вбийте! Зато тепер Роза повільно. Тімейте, що ви такі нубаси? Слухайте, я схоже програв. А ще програв і ту. Бідний Моцарелла. Бідний Моцарелла. Програв матч на чемпіоншип. Просто бідний. Ось, я ж казав. Так. Давайте ще. До речі, я собі дав таку обіцянку. Що? Я не буду відкривати бокси. Я іменно в одному відео всім буду відкривати. І все. Мало ХП. А ще й цей снаряд. Ну,
Давайте! Давайте! Так. Програли. Щось мені не йде. Януб? Януб чи що? Януб? Януб. Так, я просто нуб. Януб. Я просто схожий, що нуб. Треба, короче, тут в обороні бути. Щоб таки якось цей ось наглий гейл мене вбивало. Ось тут немає. Або мене, або його. Я, ну все. Ми йдемо виігрувати. Як можна так добре грати за Гейла? Прохлопив ту. Тут ліпше вже бути в обороні. Як по мені. Просто треба протриматись. Двадцять секунд треба протриматись і все. Треба протриматись 20 секунд. 20. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. На 1% ми виграли. Ми виграли на 1%. Речі, дуже цікаво. Тобто, якщо я ще один раз програю, то все. Тоді я, ну... Тоді я просто, ну... Що ж, бій. Вбиваємо ворогів. Добре, вороги хочуть вбити нас. А я взагалі помер.
то есть мы в тех время ничего просто пропало. Проиграла я всю игру. Всю. Все. Все. Да что? Мы выиграл? Не надо це бачила? Якимось чином ми виграли. Просто заради вас. Просто заради вас. Просто заради вас. Заради вас нічого не випадає. Просто все одно. Просто все одно. Як ми виграли? Як? Питання як? Ладно, я теж можу показувати значка. Ну, я их хоть тримав. Не слухайте. Мене це дістало. Мене це дістало. Не програла. Ми програли. Ми програли. Все. Все, ми програли. Все. Все, я ну, я просто як ну. Я нуб. Я просто як нуб. Ось, дивіться, що ми могли зробити. А дивіться, що ми зробили. Я нуб. І на тому, що я нуб, давайте вже закінчимо цю серію. Ну і все, не забувайте ставити лайки, дивитись моє відео і підписуватись на канал.